Міхаїл Саакашвілі відважився повернутися в Грузію, де на нього заведені кримінальні справи. Тому прогнозовано по прильоту його заарештували та помістили за грати. Але це окрема історія, про яку ми вам розповімо згодом. Цікавіше інше, як певні українські політичні трупи реагують на цю подію. Бо ж популізм – єдиний відомий їм інструмент спілкування із суспільством. Словом, захищати екс-президента Грузії взявся ось цей персонаж. Михайло Саакашвілі – громадянин України, тому Україна однозначно повинна зробити все для звільнення свого громадянина. Здавалось, нічого курйозного в цьому твіті немає, якби не пост того ж таки радикала, датований 2017 роком. Саакашвілі, збочинець і садист, не тікай від своєї Грузії і відповідай за свої злочини. Убивці наших братів-грузин – не місце в нашій Україні. Як гадаєте, Олег Рінатович, ви не виглядаєте клоуном в очах українців? А мені до пи***, я не боюся. А, ну тепер зрозуміло. Мене звати Ігор Гаврищак, і вісті готові поділитись з вами такими історіями. Що спільного між асанізаторською машиною та Ілею Кивою? Глибинні знання географії від Міколи Азірова. Як то завжди буває, для українського президента є дві новини – добра та погана. Добра в тому, що його партія готова принести в жертву Разумкова во славу верховного божества монобільшості. Погана – на шпальтах BBC та The Guardian політик, який обіцяв боротися з офшорами та униканням від сплати податків, понавідкривав свого часу офшорів, аби платити менше податків. Справжнім кінохітом у теперішньому прокаті є фільм «Дюна». Герої тут, потрапляючи у певне середовище, змінюються і стають фактично над людьми. Але українців таким не здивувати. У нас та «Дюна» функціонує давно на Банковій. Потім ми удивляємося, а чому наші політики кожен раз приходять до власті і завершують одні і ті ж наші? Бо тут у західних медіа виринули певні папери. Навіть назва «Panama Papers» і «Pandora Papers» дуже схожі. А між Белізом і Панамою відстань лише втричі більша, ніж між Вінницею та Кривим Рогом. Видання «The Guardian», для якого президент колись позував разом із Мендель, знову розмістило Зеленського на своїх шпальтах. Усе, як заповідав Єрмак, найвище поміж найвеличніших світових лідерів. Ну бо як не крути, Тоні Блері з Путіним, то не останні люди у світовій політиці. Однак цей клуб веселих та кмітливих сформували не через дипломатичні здобутки, а через офшорні. Кому подобається, коли президент призначає на посаду свого кума чернійського друга? А бізнес-партнера можна. Так багаторічний сподвижник Зеленського по офшорних компаніях очолив Службу безпеки України. А за гроші від олігарха нібито була куплена нерухомість у столиці Великобританії. Квартирку собі купив дід в Лондоні. Тож, щоб подальше від халу. Подальше від того всього. Немає. Ще одному другові іншу плюшку передав. Офшорну компанію, тобто. Який заснований на моделі сліпого трасту. Іншими словами, спочатку друзі на посадах, потім таємні зимові відпустки в теплих краях, тепер офшорні скандали. Чи як там казав один популярний персонаж? Із двох п***разів вибираємо менше, і так 25 років подряд. Ти ж знаєш, що інтересно? В цей раз нічого не поміняється. Бо тут може місце просто прокляти. Приходить людина країну рятувати, а потім хоп! Ай-яй-яй! Ай-яй-яй! Головне, щоб потім, коли дійде справа до виборів, була хоч якась можливість розібратися, хто тут і за що виступає. Майстер нацистської пропаганди Йозеф Геббельс казав, брехня, яку повторили тисячу разів, перетворюється на правду. Ілля Кива, хоч сьогодні і вбирається в антифашиста, досвідом Третього Рейху не гребує і теж намагається перетворити свої мисленнєві міазми на правду. Аж тут виявилась досить цікава річ. Скільки б разів Кива не повторював свою брехню, правдою вона не стає. У це важко повірити, але між асенізаторською машиною та народним депутатом від ОПЗЖ і кандидатом наук Іллею Кивою набагато більше спільного, ніж може видатись на перший погляд. Нічого собі. По-перше, Ілля Кива у певному сенсі теж машина. Я маленький гвинтик! Я маленький гвинтик! Ну і матеріал, з яким працює асенізаторська машина та Ілля Кива, той самий. З тією лише різницею, що машина все це діло засмоктує у бак і зливає у спеціальне місце.
Ілля Кива, схоже, теж збирається у бак. Та мені в жопу засуньте ці справки. Щоправда, потім навпаки, розбризкує. От, пішло. Для цього в нього є навіть спеціальні інструменти. Шапка з зіркою, що посилює ефект, а також рот і сторінки у соцмережах. Ось ними він знову і скористався. Виклав ось це відео. Добрий день, діти. І заявив про засилля фашизму в Україні. Стандартне привітствие студентів українських вузів свого преподавателя. В 2014-м ми точно не туди свернули. Україна сьогодні – колибель фашизма. А тепер давайте ще раз переглянемо ролик. Добрий день, діти. Жодних пояснень, назви навчального закладу, де це відбувається, чи хоча б міста, немає. Та й голоси і сміх на тлі теж не додають серйозності цьому ролику. З чого не складно зробити висновок? Те, що запостив Кива, до того ще й криво зроблений. Зрештою, можна було б пошукати щось більш переконливе, як доказ присутності фашистів в Україні. Щось типу цього, цього, ну або навіть ось цього. Міхаїл Саакашвілі, попри відкриті кримінальні справи проти нього на батьківщині, не побоявся повернутися в Грузію. Звісно, чинного голову виконкому Ради реформ України затримали, і він мужньо оголосив голодування. Але це не єдиний стоїчний вчинок грузина, адже не менш сміливим виявився і його метод повернення на батьківщину. Так відбувалось тріумфальне повернення Саакашвілі в Україну. Тоді колишнього голову Одеської ОДА буквально занесли на руках. А от повернення в Грузію колишнього лідера вийшло дещо іншим. І дійсно, приблизно так морем доставили Міхо на батьківщину. Саакашвілі потрапив до Грузії, сховавшись у контейнері. Можливо, Саакашвілі сподівався, що приїзд в контейнері – це щось тріумфальне. Але замість знищення політичної еліти, Саакашвілі просто затримали. Міхо навіть на дах не втікав від копів. Не подавайтесь! І тепер, щоб вибратись за ґрат, грузину потрібне чудо. Або ж віра у те, що Зеленський витягне на волю чинного голову виконкому Ради реформ. Принаймні, український президент уже заявив, що починає таку спецоперацію. Як президент України постійно займаюся тим, що повертаю громадян України, використовуючи різні можливості, які в мене є, які мені надала влада. Пан Саакашвілі є громадянином України, тому його це також стосується. Але якщо й така спецоперація провалиться, доведеться Саакашвілі косплеїти трішки інше кіно. Господи, чоловік розстарілся. І від нього нічого не осталось. Кроме уличних камней, этой тёлки на стіні. Давай спросим я. Що він тобі сказав? Красавица в лівчике. Що він тобі сказав? І вона в тому числі. Після Другої світової Японія втратила низку раніше окупованих нею ж територій. Серед них був і Корейський півострів, який країни-переможниці США та СРСР поділили навпіл. Так і утворились Північна та Південна Кореї. Зона радянського впливу і зараз – ізольована країна з неадекватним тираном на чолі, де забороняють кей-поп та брязкають ядерною зброєю. А американська – одна з найпрогресивніших азіатських націй. Високі технології, відомі на весь світ музика, кіно та серіали. І, здається, на землі не залишилось людини, яка б не знала різницю між цими двома державами, крім Миколи Азарова. Після втечі з України Микіла Янович написав мемуари та став диванним пропагандистом. Ну, бо з крісла вже який рік не встає, а на проросійських ЗМІ стабільно світиться. Микола Янович, ну, раді вас бачити і чути. У нових спробах показати, як погано без ригів живеться в Україні, Янович апелював до статистики.
По индексу свободы интернета в странах мира Украина стоит ниже Южной Кореи. Вот так здобули. І, схоже, вивчав ці дані Азаров за настановами свого земляка. Много букв. Не хочеться букви читати. Бо щоб цей пост показав, як погано живеться в Україні, замість Південної Кореї треба написати «Північна». Але логіки не побільше. КНДР замість інтернету – зацензурена мережа Кванмьон. Тож і до списку вона не потрапила. Вийшло так, що Рига зробив нам комплімент, бо в Південної Кореї за індексом свободи інтернету високі показники. Ми всього на кілька пунктів нижче. Я перепутав. Але тут нічому дивуватись. Азаров не лише плутав російську з українською. Ще раз попереджую. Бували й веселіші помилки. Азаров знову переплутав поета і диктатора. Азаров переплутав українські вибори з американськими. Його політичний компас давно працює з перебоями. Коли мова йшла про євроінтеграцію України, переплутав північ та захід. Іменно поэтому очень важно продовжити і активізувати наше сотрудничество з странами таможенного союзу. А замість втечі до нормальної країни чомусь обрав Росію. Невдалий план. Можливо, у відстійці в колі проявився синдром Януковича, однієї з форм топографічного кретинізму. Я вважаю, що Україна наш стратегічний партнер. Або для Яновича надмірна свобода – це зло. Недарма ж поселився на Росії, яка у тому ж списку Freedom House на дні між Білоруссю та Узбекистаном. І де за репост можуть звинуватити у поширенні порнографії. Екс-главу штаба Навального посадили із-за кліпа «Рамштайн». Напевно, пости для Фейсбуку екс-прем'єра пише робот Фьодор. Творіння наукової думки встигли заморозити, але дали другий шанс. Тільки не врахували. Стріляти той вміє набагато краще, ніж писати пости у соцмережах. Твіттер робота Фьодора заблокували, вероятно, за оскорблення. І, звісно, не забувайте підписуватись на наші YouTube-ресурси «Вісті» і «Знайм24». Мене звати Ігор Гаврищак. Бережіть своє здоров'я.